прибрати із історичного центру Ужгорода інформаційне сміття. Уже 6 років громадські активісти борються за підлаштування вивісок під історичне середовище, враховуючи чинні норми відповідного порядку встановлення рекламоносіїв. Була пропозиція до міського голови трошки змінити взагалі нашу діяльність щодо вивісок і окреслити на цей рік історичний ареал в межах 7-9 вулиць, де би можна було привести показово за цей рік взагалі вивіски до порядку. Мабуть, неефективно ходити по всьому місту і вмовляти підприємців, чи то штрафувати якимось чином іншим, мотивувати їх. А все ж таки давайте візьмемо декілька вулиць і приведемо їх до порядку, щоб всі інші містяни і підприємці на периферії міста розуміли, що який відбувається процес і до чого ми взагалі йдемо. Розпочнуть точково із центру, працюватимуть із підприємцями безпосередньо на місці. Як запевняють активісти, роботу варто починати ще на стадії розробки макету вивіски, а за тим її затверджувати офіційно. Мета ж – донести до підприємців та власників приміщень важливість встановлення естетично-якісної вивіски, яка буде прикрашати фасад будинку, гармонійно вписуватися в середовище історичної забудови міста, а не псувати вигляд архітектурно сформованого міського простору. В європейських країнах дуже багато є прикладів, де адаптують вивіски під історичні фасади. Але якщо підприємці і тепер не будуть розуміти, то я вважаю, що потрібно більш жорсткіші міри і не просто протоколи і штрафи, але й примусові демонтажі. Бо при всій повазі до підприємців і до бізнесу, але за стільки років вже можна було якось зекономити якусь суму грошей для того, щоб облаштувати нормальну вивіску. Будемо пробувати з дизайнерами, навіть частково на безоплатній основі. Є вже люди, які готові безоплатно розробляти макети вивісок для підприємців в історичній частині, тільки щоб вони їх змінювали. І, звичайно, це потрібно вирішувати в комплексі, аналізуючи стан будинку, кольорову розгортку будинку. Тому вивіски будуть відразу робитися макети із якоюсь паспортизацією і прив'язкою до фасаду. Влаштовуватимуть різного формату зустрічі, обговорення із усіма зацікавленими сторонами – бізнесом, рекламними агенціями, дизайнерами, аби вийти на конструктивне рішення. Представники рекламників запевняють – готові працювати спільно, аби надати історичному центру естетичності. Якщо саме у міської влади буде принципова позиція по зміненню обличчя історичної частини міста, то я думаю, що в принципі власники будуть змушені піти на, скажімо так, змінити своє обличчя. Тому що, в принципі, багато, є частково клієнти, які мають бажання змінити вивіски, але вони бачать, що, наприклад, у того ж сусіда, вони ж спілкуються один між одним, документів немає, йому нічого не потрібно. Тобто, в принципі, так само і у них бажання не виникає змінити вивіску. От і нам треба іноді знаходити діалог, але, кажу, якщо у влади буде принципова позиція, то думаю, що це все зміниться на краще. У міській раді до діалогу теж готові, підкреслюючи, що питання комплексне. Враховувати необхідно як облаштування фасадів загалом, не надання дозволів на заклеєння вітрин яскравою рекламою, так і естетичність вивіски. Над тим працюємо, щоб наше комунальне підприємство взяло інтенсивну участь в тому, щоб по центральній частині попрацювати над першими поверхами оформлення фасадів і самих місць розташування вивісок. Тобто мають бути певні габарити виключно, і тоді самі замовники або власники тих приміщень будуть бачити, яка є площина, на якій треба працювати. Комплексна робота, вона би мала зразу починатися, тобто у нас має бути якась певна ідея, подивитися історично, як були колись розміщені вивіски. Запланована в нас зустріч з виробниками тих рекламної продукції, тобто вивісок, які працюють по місту, для того, щоб ми могли якусь напрацювати спільну думку, щоб не було таке, що люди прийшли до них, вони їм зробили вже вивіску, а вже по факту починають ставити міську раду, що в нас вже витрачені багато коштів, і ви як хочете нам погоджують. 2017 рік Ужгородська міська рада визнала роком охорони культурної та історичної спадщини, тож питання з вивісками є одним із ключових для врегулювання. З березня розпочнуть перші кроки спілкування із підприємцями із центральної частини міста та проведуть консультації з кваліфікованими дизайнерами та рекламниками.